Програма «Разом з мером» знову повертається до болючої та важливої теми – наведення ладу із незаконними спорудами. Зрозуміло, що проблема виникла не сьогодні. Останні роки перетворили затишні вулиці Умані у будівельні майданчики, де кожен будує як хоче і що хоче. Влада оголосила рішучу боротьбу з порушниками. Аби дізнатись думку уманчан щодо роботи у цьому напрямку, ми вирушили у мікрорайон вулиці Пушкіна. Добрий день! Скажіть, будь ласка, ви як вас звати? Галина Іванівна. Пані Галина, ви тут мешкаєте? О, 30 років. 30 років тут мешкаєте? Да, я саме перший житель. О, бачите, нам пощастило. Скажіть, будь ласка, як за 30 років змінилося лице вулиці, мікрорайону? Ой, що вам сказати? Змінилось воно, звісно, це був чудовий мікрорайон. І ми були такі щасливі, що ми оселилися тут. Але з приходом паломників дуже багато змінилося. На початку так трохи вони толерантно поводили себе і культурні були, тихі були, дуже просилися, щоб їх розквартирували. Навіть пошкоджене майно відшкодовували. А це вже більше 20 років вони вже осміліли дуже. Настільки осміліли, що вони вже вважають себе хазяями. А як ви відноситесь до цих забудов, що так от розташовані? Це вже я хочу сказати, да. Перетворили в якийсь сплошну будову. Ні пройти, ні проїхати. Я не знаю, якщо десь, не дай Господь, буде пожар, десь колись пожежа буде, то це буде горіти весь квартал. Пані Галина, сьогодні ось ми спілкувались, тут дуже багато зараз демонтується незаконних оцих споруджень. Як ви особисто відноситесь до того, що інспекція... Ну, правильно, якщо вони порушують закони градостроїтельства, я трошки до російської мови, то це дуже добре, бо це ризик великий. Там отой мостик построїли, ми як проїжджали, то таке... Таке впечатлення, що ось-ось він зараз рухне на голову або на машину, або комусь, когось уб'є насмерть. І взагалі йдеш якось цією вулицею, наче ти в другій зовсім державі, в другій зовсім нема, України зовсім нема. Навіть там флаг висів, прапор висів дуже довго їхній, але дякуючи нашим хлопцям заставили їх зняти. Це правильно. Ви все ж таки в чужій державі шануйте те, що є в них надбання, і закони, і мораль. Я не знаю, цим мешканцям я не позавідую, тим з Пушкіна 21. Там же ні проходу немає. Ні... Треба наводити. Треба. Як вас звати? Наталя Сергіївна. Наталя Сергіївна, скажіть, будь ласка, ви мешканка цього мікрорайону? Так, я мешкаю в цьому районі вже більше 18 років. Ну, от за ці 18 років, як ви скажете, як змінилося лице цього мікрорайону і як вам воно до вподоби? Ну, раніше було дуже затишно, тихо. А зараз, на жаль, дуже тут хаотично понабудовували і дуже шумно. Це заважає трошки жити. Останнім часом тут проводить інспекція з благоустрою багато розчищень, демонтажів. Як ви особисто, як мешканка, до цього відноситесь? Я вважаю, що це правильно, треба наводити лад на своєму мікрорайоні, щоб було все хорошо, акуратно. Добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Надія Федорівна. Надія Федорівна. Ви мешканка цього мікрорайону? Так, да, вже 32 роки тут живу. 32 роки. Скажіть, да. Будь ласка, як змінилися за цей час вулиця, мікрорайон весь? Ну, я вам, що вам хочу сказати, ну, влада ж повинна якось на лад якийсь давати. В них же ж і санітарна служба, і пожарники, і охорона природи. Дивіться, ніяких немає розривів пожарних, будинок на будинок, 3 метри, що це таке, ні проїхати, ні виїхати. Потім дерева зрубують, ні з ким не погоджують. Такі дерева в нас тут, така зелена вулиця була, всі дерева були тут, і з тої сторони, і з тої сторони. Ні одного дерева, придіть, що тут, тільки оце 2 дерева торчить. Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас влада намагається демонтувати незаконні споруди, да. Заставити проєкт. От ваше ставлення як уманчанки до того, чи треба, щоб закони нарешті... Та необхідно, на водопроводі ларки стоять. І як це так, якби хтось поставив, то їм розрішається хасідам. А так же ж раніше то зносили все життя. Необхідно демонтувати, жорстокі міри приймати.
Не збирається зупинятись і влада міста. Міський голова наголошує, служби будуть працювати у рамках закону та наведуть лад у питанні незаконних забудов. Проблема була, вона створена була тільки не в цьому році, не в минулому. Вже довгі роки, десятки років відбувалася в місті Умані, мікрорайоні Пушкіна, хаотична забудова. Без будь-яких погоджувальних документів, дозвільних документів була захоплена територія нашого міста. Що тут був самозахват нашої міської землі, комунальної власності. І тому я дав доручення відновити законність, навести лад в даному питанні. І наша інспекція благоустрою разом з нашими комунальними службами попрацювали на тому, щоб відновити законність на території нашого міста. Це досить таке непросте завдання, яке було мною поставлено, але воно повинно бути вирішене. Тому що закон повинен бути один для всіх. Так, як я вже неодноразово повідомляв, що місто Умань повинна бути територія закону. Але претензії і проблеми є в діяльності не тільки паломників хасидів, а також і уманчан, наших, на превеликий жаль, уманчани, які теж собі дозволяють захоплювати наші комунальні землі. Так от по сусідству ми тут бачимо, деякі мешканці міста Умані чомусь дозволили собі захопити нашу територію і хотіли там проводити господарську діяльність. Коли почали приводити все в рамки закону, деякі псевдогромадські діячі, які раніше створювали проблеми хасидам, потім вирішували ці хасидські проблеми за їхні ж кошти, хочуть робити якісь акції там протесту чи ще якісь там акції. Хочу сказати, що вони їм не допоможуть. Скільки б їх місті у мені не проводилось, я буду вважати, що тільки вони, що все ми правильно робимо, якщо вони будуть відбуватися. Ми будемо продовжувати цю роботу і законність, і порядок місті у мені буде відновлено. Демонтаж по вулиці Челюскінців – це лише одна із адрес, за якими працювала вже цього року інспекція з благоустрою. Тут було в нас дві великі такі палатки для проживання паломників, більше 100 квадратів кожна. І ще декілька було об'єктів, такі як там великі цистерни для води, дізельні генератори, місток пішохідний, там незаконний. Вони з'єднали дві свої приватні ділянки між річкою, які розділялись річкою. Ну, всі вони були демонтовані. На даний момент проводиться робота далі. Тут є по сусідству, ще в нас багато таких сусідів, які теж порушують, які будуть або приводити у відповідність всі свої погоджувальні документи, або просто ми будемо все демонтувати. Скільки можна сказати за от період, сьогодні у нас 1 березня, так? За цей період нового року вже скільки можна сказати проведено демонтажів? У нас було два рішення виконавчого комітету, це десь протягом все було 2,5 місяці в період. От в період на території взагалі міста було демонтовано 28 об'єктів, в районі паломництва 16. На жаль, інспекторам доводиться зіштовхуватися із відвертим хамством. І, на жаль, не лише іноземців. Ну, вже звик там до образ, до якогось такого, але просто позиція деяких, ну, так скажемо, людей, я не знаю, як це називати, просто хами, і які дозволяють там казати, що це не ваша, але й не моя, це людська. Але яке вони тоді мають право забудовувати на людській, на громадській землі, які всім уманчанам належать. Щось і на тому, що якісь кошти заробляти для себе особисто. А влада діє лише у межах своєї компетенції та у рамках законів України. Це нам підтвердив начальник юридичного відділу Антон Гришак. Дії влади і наші інспекції з благоустрою є повністю законними, ґрунтуються на законі і на правопорядку. Хочу зазначити, крім того ще, що є закон України про благоустрій населених пунктів, який вказує, що на об'єктах благоустрою забороняється встановлювати самочинно будь-що, чи то тимчасові споруди, чи то металеві гаражі, чи то якісь забори і тому подібне. Більше того, закон України про місцеве самоврядування в Україні передбачено, що до компетенції виконавчих органів ради, якими у нас є і відділ житлово-комунального господарства, і виконавчий комітет, покладено обов'язок проведення благоустрою у відповідності до норм чинного законодавства. На виконання цих норм затверджено порядок демонтажу незаконно встановлених споруд на території міста Умань. Відповідно до цього порядку інспекція з благоустрою знаходить такі тимчасові споруди, складає відповідні акти та звертається до відділу житлово-комунального господарства, який відповідно звертається до виконавчого комітету про те, що є такі тимчасові споруди і їх потрібно демонтувати. Виконавчий комітет приймає відповідне рішення тільки після того, як продивиться всі необхідні документи, залучення всіх структур виконавчих органів міської ради. Обов'язково наша архітектура дає відповідний висновок, чи видавалися погоджувальні документи, чи не видавалися. Тобто тільки після того
Більш того, на сайті Уманської міської ради також розміщується інформація про те, що буде демонтаж здійснюватися з таких тимчасових споруд. Якщо такі власники відомі, вони, їм дається добровільний час для добровільного знесення цих тимчасових споруд. І тільки після того, якщо вже власники добровільно не здійснили даний демонтаж, то тоді вже силами комунальних підприємств здійснюється демонтаж даних тимчасових споруд. Але підкреслюю знову ж таки, що тільки тимчасових споруд, легких споруд, капітальне будівництво, даний порядок не регламентує там тільки за рішенням суду. А в даному випадку у нас наші дії повністю законними. Цікаве питання, чи є позови на дії інспекції з благоустрою влади міста? Щодо позов до інспекції з благоустрою, то таких позовів немає. На даний час нам про такі позови невідомо. Є тільки один позов, теж фізичної особи підприємця, демонтаж якого тимчасові споруди мають здійснити, але він не погоджується з рішенням виконавчого комітету, от він оскаржує. А більш будь-яких позовів чи ще чогось немає. Чекає на упорядкування іще одна територія хаотичної забудови у мікрорайоні Пушкіна. Це за об'єкт, Олександр Володимирович, де ми з вами знаходимося і що це за будиночки такі дивні, наче ми на курорт якийсь потрапили? Ви знаєте, мене також дивує, що люди, які отримали дану земельну ділянку під те, що має тут бути розміщена релігійна споруда, використовують його на власний розсуд. Розмістили тут такі будиночки, які не повинні тут бути. Був змінений ландшафт даної земельної ділянки, демонтований місток, який тут постійно був. Ми створили комісію, і комісія вивчає дане питання, звернулася до прокуратури, до вищестоящих органів, до правоохоронних органів, щоб відновити законність і порядок з цією ділянкою. Ми прикладемо максимум зусиль, щоб земельні ділянки, які використовуються не за призначенням, з грубим порушенням чинного законодавства, були повернуті в власність громади. І це стосується цієї ділянки також. Олександр Володимирович, неодноразово говорять, ми захищаємо інтереси громади, і громадські активісти, і влада. Як розібратися мешканцям, де тут правда і де все-таки будуть захищатися інтереси нашої громади? А треба розбиратися по діям і по наслідкам. Якщо одні псевдогромадські активісти спочатку спорюють комусь проблему, а потім, отримавши кошти, втрачають цікавість до даної проблеми, то це значить, вони вирішують проблему громади, а вирішують особисто свої фінансові проблеми. А коли місто робить все для того, щоб дійсно повернути це в комунальну власність, повернути власність громади, значить це люди працюють дійсно на громаду. Олександр Володимирович, на найближчій сесії позачергові буде розглядатися питання закупівлі флюорографа для міської лікарні. Хотілося б дізнатися, звідки кошти будуть, хто буде фінансувати цю закупівлю і яким чином найближчим часом, коли це буде здійснено. Я хочу сказати більше, що ми будемо проводити цю позачергову сесію, щоб проголосувати саме це питання про виділення коштів на закупівлю флюорографа. Це близько 2 мільйонів гривень ми будемо виділяти на цей прилад, який надзвичайно потрібен для міста Умані. Старі флюорографи, які в нас є в місті Умані, вони більше свого часу не працюють, чим працюють, а такий прилад конче необхідний. Так як ми розуміємо, що ситуація з туберкульозом і іншими хворобами у нас викликає велике занепокоєння в медичних працівників і в наших уманщан. Я провів низку зустрічей з нашими працівниками охорони здоров'я. Хочу сказати, що вони саме вказали на те, які прилади повинні першочергово бути придбані для нашої міської лікарні. І флюорограф був номер один. Ми працюємо також, щоб найближчим часом у нас був, ми придбаємо цей флюорограф, найближчим часом хочемо придбати також пологовий будинок, апарат УЗІ. До речі, хочу сказати, що в минулому році велика кількість медичних приладів і устаткування було придбано для нашої сфери охорони здоров'я, більше, ніж на 2 мільйони гривень. Ми визначили, що в цьому році, в 2017-му, пріоритет для нас дійсно медицина. Потрібно, так би мовити, повернутися обличчям, врешті-решт, до нашої медицини. Бо довгі десятиліття на нього, на моє переконання, ніхто не звертав уваги. Тому ми будемо фінансувати, будемо робити все для того, щоб госпітальний округ був на базі Уманської міської лікарні. Будемо робити все для того, щоб прилади були, обладнання було відповідне, якісно нове і високого рівня. На це заслуговують наші уманщани і працівники нашої медичної сфери. Медицина повинна в нас функціонувати за двома принципами. По-перше, вона повинна бути якісна, по-друге, вона повинна бути доступна. Як я вже неодноразово повідомляв, буде створено три, одна буде відновлена і дві будуть нові побудовані.
повні амбулаторії в віддалених мікрорайонах, щоб медицина наша була дійсно доступна і все буде надзвичайно зручно як для умещан, які мешкають в віддалених районах, так і для працівників нашої центральної лікарні. Дякую вам за те, що знайшли час і надати відповіді на наші запитання. А програма «Разом з мером» закликає всіх уманчан звертатися до нас. Телефон 310-65. Ми чекаємо саме на ваше запитання.